Екскаватор копає, але то теж не вихід ситуації, бо десь треба копати межі гробами, десь вже забиті бетони. Тому не можемо ми це робити та як у місті. Копають яму, бехкають туди. Значить, будемо працювати з тими людьми, які працюють на наших кладовищах, будемо узаконювати їхню працю, хоча дивитися, яким чином, але кладовище однозначно передаємо на баланс комунального підприємства. Які ще є питання до мене? Будь ласка, Іван Васильович. Воно не фінансується на самофінансування. Значить, пояснюю. Почекайте. Значить, якщо ми заключаємо, сільська рада має право заключити договір з таким комунальним підприємством на таку послугу. Це вивіз та утилізація твердих побутових відходів. Але про це трошки далі, бо це питання окремо стоїть у порядку денному, щоб я не перекликалася з відповідями. Будь ласка, ще у кого якісь запитання є? Я можу ставити на голосування? Не заперечуйте. Ну, в принципі, я мав депутатів швидше запитати. Ставлю на голосування. Так, хто за те, щоб створити комунальне підприємство при виконавчому комітеті Мамаївської сільської ради, ну, назвати не знаю, як його, благоустрій, чи як, чи добробут, ну, добробут вже у нас є. Просто комунальне підприємство. А коли будемо затверджувати статут, тоді вже буде назва. Просто комунальне підприємство. Хто за те, щоб створити при виконавчому комітеті Мамаївської сільської ради комунальне підприємство, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Значить, тепер дивіться сюди. Згідно статті 54 України, Закону України про місцеве самоврядування та Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарювання, значить, ми створили дане комунальне підприємство. Але згідно повноважень сільського голови, я маю право своїм розпорядженням затвердити директора цього комунального підприємства. Я це робити не буду, я роблю це гласно в присутності депутатів і прошу підтримки у вас. Затвердити цим же рішенням, затвердити директором комунального підприємства при виконкомі Мамаївської сільської ради Олійника Олега Мирославовича. Олег, підніміться, будь ласка. Значить, чому пропонується ця кандидатура? Значить, він має неабиякі вже, як скажемо, напрацювання у сфері надання послуг по відвезенню рідких відходів. Має напрацювання співпраці з керівниками ДП «Укрспирт» по зливу цих відтоків у каналізаційний колектор. Тобто, є вже певні напрацювання, де людина може надати якісь певні послуги і показати свою діяльність. Значить, ясна річ, що директора комунального підприємства ми будемо неодноразово заслуговувати на своїх сесіях, оскільки питання благоустрою – це дуже болюче питання, а тим паче з нововведеннями, які будуть нам пропонуватися. Тому я прошу підтримати цю кандидатуру і дати дозвіл призначення його директором комунального підприємства. Пані Наталія, якщо він вже назначений на цьому, можна до цієї вже затвердити, коли буде статут? Я пояснюю. Значить, дивіться сюди. Він призначений моїм розпорядженням як виконуючий обов'язки. Він не вступив офіційно на посаду. Повірте мені, з дня проведення першої сесії, 3 місяці, я практично працюю за всі служби одночасно. Служба благоустрою – це досить велика служба, тим паче, що територія громади теж досить велика. Значить, мені прийшлося своїм розпорядженням призначити людей виконання обов'язків. Це начальник директором комунального, він навіть не призначений на ВО директора комунального, він призначений на ВО працівника благоустрою, згідно мого розпорядження. Значить, якщо ви кажете, хай він буде на цій посаді до слідуючої сесії, нема питань. Але я ставлю на голосування. Значить, розглядаємо цю кандидатуру на теперішній сесії чи переносимо на слідуючу? Не він, Олександр Іванович. Є відділ житлово-комунального господарства при апараті сільської ради. Отой апарат буде розробляти, той відділ буде розробляти статут. Статут,
Це не його повноваження. Його повноваження виконувати те, що ви скажете. Ставте голосування. Це на зарплату? На зарплату, так. Так. Можна. На спиртзавод, Ставлю на голосування. Значить, хто за те, щоб призначити Олійника Олега Мирославовича директором новоутвореного комунального підприємства, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Яна Дмитрівна, ви проти? Ні. Утримались? А решта всі? Сідайте, Олег Мирославович. Дякую. Так, приступаємо до слідуючого питання порядку денного. Про організацію, про передачу техніки з балансу сільської ради на баланс комунального підприємства. Значить, при Мамаївською сільською радою було закуплено ряд, і не тільки Мамаївською, а й Лужанською селищною, було закуплено ряд інструментів, правильно він називається, так, ряд інструментів, які мали би забезпечити нормальне функціонування будь-якого комунального підприємства, яке буде працювати на території сільської ради. Оскільки ми розмежовуємо повноваження, і попередньою сесією було передано всі ці реманенти на баланс Добробут Мамай, значить, а є у нас комісія, яка працює по реорганізації сільської селищної ради нашої ОТГ, значить, є пропозиція розмежувати всі ці інструменти, значить, грейдер передати і сміттєвозку на баланс комунального підприємства Добробут Мамай, всі решта реманенти передати на баланс новоутвореного комунального підприємства. Там є бензокоси, є бензопили, є машинка для коління, ну там багато є перелік. Але є існуюча комісія, є бюджетна комісія, представник бюджетної комісії, комісії по реорганізації, є вже утворена, не треба ще утворити ще якусь комісію. Значить, домовляємося про дату і годину, робимо передачу, актуємо і кожен відповідає за свою техніку. Є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб техніку з балансу комунального підприємства «Добробут Мамай» розмежувати і передати на інше створене комунальне підприємство, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Про організацію харчування дітей у дошкільних установах та навчальних закладах Мамаївської ОТГ. Значить, шановні депутати, гляньте, будь ласка, свій порядок денний. Значить, п'ятий пункт порядку денного, шостий пункт порядку денного і дев'ятий пункт порядку денного. Значить, в мене є пропозиція всі ці три питання розглянути одним блоком, бо вони стосуються освіти, і прийняти одне питання з усіх, одне рішення з усіх трьох питань. Пояснюю по кожному конкретно, а голосувати будемо одним разом. Значить, про організацію харчування дітей у дошкільних установах та навчальних закладах Мамаївської ОТГ. У вас на руках, хто не взяв, то хай візьме, але я думаю, що всі взяли, бо достатньо було рішень. Значить, у вас на руках є рішення. Я поясню в двох словах, що воно з собою тягне. Ситуація сталася наступним чином. Значить, всі харчові блоки, їдальні, скажімо так, усіх закладів освіти були згідно тендерних процедур в оренді у приватного підприємця Пацарнюка. В зв'язку з утворенням двох ОТГ пан Пацарнюк 12 січня відмовляє, Лужани школа, Мамаївці школа номер 2 і НВК номер 1 були в суборенді цього приватного підприємця. 12 січня пан Пацарнюк відмовляється підписувати договір суборенди з нашими приватними підприємцями, ті, які працювали в наших установах. А це означає, що 14-го, це вже неділя, навіть 15-го, ми мали би вже оголошувати тендер на іншого приватного підприємця, який буде діяти на наших
працювати на території нашого ОТГ. Значить, тендерні процедури, як мінімум треба місяць оголошення, тобто ми зміщаємося 15 січня до 15 лютого. Протім ще тендер проходить, значить, кінець лютого, ми по доброму рахунку виходимо на ті умови, які нам пропонує тендер. Відповідно, діти місяць не їдять. Ну, скажімо так, по Лужанах, припустимо, діти терплять, по Мамаєцях номер 2, там підкріплений садочок, значить там не можуть терпіти. І по Мамаєцях номер 1, так само підкріплений садочок. Що пропонуємо ми вам? Значить, ми довго обмусолювали, всю законодавчу базу проаналізовували, яким чином дохарчувати цих дітей до кінця травня місяця, і прийшли до наступних висновків. Перше, у кожну школу, Лужани, Мамаєці, включити у штатний розпис по одному поварю. Там їх не було. По одному поварю. Це перше. Друге. Всі буфети, які були при цих навчальних закладах, і ті люди, які вже в них працювали, ми заключаємо без тендерних процедур, заручаючись рішенням сесії, договір на оренду цього буфета. І цей, хто буде орендувати, за свій рахунок бере додаткового кухаря, бо один не справиться, за свій рахунок той, хто орендує буфет, бере на утримання ще одну людину. Відповідно, майже в кожному харчоблоці виходить по 3 людини. Ви зрозуміли, що я сказала? Зрозуміли. Значить, таким чином, на таких умовах ми вам пропонуємо, щоб діти дохарчувалися до кінця травня. Ми і так, і сяк, інакших умов немає. Повірте, хочу вам сказати, що і неоголошення тендерних процедур, це так само тягне з собою порушення законодавства, але це як менше болісно, ніж те, що оголошувати тендер, чекати його 2 місяці і не харчувати дітей взагалі. Тому я вам запрезентувала перший блок рішення цих 3 питань в такому ракурсі. Приймаємо кухаря, здаємо буфети в їдальню, але не більше, як на терміну. Ну, 5 місяців по січню, вже, в принципі, лише тиждень, і далі 4 місяці повних. Це перший блок питання стосовно організації харчування. Друге. У нас є пільгова категорія дітей по школах і по садочках, які мають право бути звільнені від оплати за харчування. Це є діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти учасників антитерористичних операцій, діти учасників бойових дій, діти, які перебувають під опікою, діти, які мають інший статус, біженці і так далі. Тобто це є пільгова категорія, яка позбавляється від оплати за харчування. Тут питань немає, лише ми тут маємо вирішити з вами, яка сума цього харчування буде запрезентована цій категорії дітей, щоб ми могли вийти на одну ціну по всіх населених пунктах. Значить, проаналізувавши суму, яка буде виділятися на харчування цих дітей, ми прийшли до висновку, що це має бути в межах десь 20 гривень. Так, Руслан Миколаївна? 20 гривень на одну дитину. На одну дитину. Прослухали, що я сказала. Значить, це все пережовуйте, я йду далі, а ви собі помічайте. Йдемо далі. Ну, виходить, ну чого не виходить? Там йде певна і м'ясо, і картопелька, і салатик. Тобто ми прораховуємо. Можливо, ми зараз звернемо з вами не 20, а 22 гривні. Але ми маємо розуміти, що це все є бюджетні гроші. Тобто сьогодні запрезентувати у цей перелік, скажімо так, апельсини, соки, різновидність м'яса, риби ми не можемо. Так чи інакше, ми виходили, тут є директори шкіл, і вони стверджують, що це є більш приємлива слова, чи не так, Іслана Ярославівна? Чи я щось не то кажу? Тут є батьки. У нашій школі 25. Ну, це пільгова, послуга, не, почекайте,
Це є пільгова категорія. Це те, що ми як мінімум можемо надати нашим дітям. Все решта, що доплачувати за більш екзотичні фрукти, яблука і так далі, значить, діти вже мають самі право доплачувати чи батьки, але вже за свої власні кошти, розумієте? Навіть ця пільгова категорія. Якщо вона хоче докупити там собі щось особисте або лишнє, значить вона в змозі це зробити. Але пакет ми надаємо. Це ви почули, так? Як не зможе, то як мінімум ми забезпечуємо. Перше, друге і третє. Послухайте, значить, вони принижені, тому що, в принципі, меню для всіх дітей однакових. І все. Меню для всіх дітей однакове. І в нас такої категорії, як діти-сироти, у нас немає. Діти, позбавлені батьківського піклування, у нас немає. У нас діти є соціально непроможних сімей. Але разом з тим, навіть ті соціально неспроможні сім'ї, вони десь підсобляють своїм дітям певні кишенькові гроші, і ті діти нічим не... Ви би пішли на перерву у школу і побачили, що ми акцентуємо увагу соціально незахищені, але вони далеко не соціально незахищені. Але вони мають законне право, а наше з вами право їх ще це право підкріпити. Тому я думаю, що побачимо, ми затверджуємо таку ціну 20 гривень, не укладемося, переглянемо це питання на слідуючій сесії. Оскільки тут є представники нашої освіти, вони кажуть, що мало би бути добре. Але для того, щоб знати, чи буде добре, треба це попробувати. Йдемо далі, я ще не ставлю на голосування. Харчування дітей по школах, ми розібралися. Тепер харчування дітей по садочках. Значить, по садочках так само ця пільгова категорія дітей звільняється від батьківської оплати, якщо таки є. А якщо нема, значить нема. Тепер, окрім того, до цих категорій пільгових належать ще діти з багатодітних сімей. І у нас по нашому положенню і по нашому рішенню прописано, що ті сім'ї, які мають 3 і більше дітей, платять тільки 50% від батьківської плати, встановленої сесією сільської ради. А тепер увага. Значить, зобов'язання депутатів прийняти рішення, в якому відсотковому відношенні ми будемо встановлювати батьківську плату за перебування дітей в дошкільних закладах. Значить, вартість харчування в дошкільних закладах, вона по-різному. Тобто від того складеного меню, десь вона коливається в межах 25 гривень, 23, 27. Ну як, що давали дітям їсти, яке м'ясо брали, які крупи брали, яку рибу брали, яке масло брали. Цінова політика, ми будемо приводити її до одного знаменника, бо тепер ми діяли по різних знаменниках, але це поступово, ми до цього йдемо. Значить, в Лужанах була затверджена така ставка. 70% харчування дітей платять батьки, а 30% – сільська рада. В Мамаєцях була 50% батьки, 50% – сільська рада. Тому сьогодні вам предоставляється така можливість встановити ставку, і вона вам пропонується 70/30. 70 – батьки, а 30 – сільська рада. Значить, проаналізували дохідну частину нашого бюджету, значить, він не безрозмірний, і вартість, і перебування наших дітей в досить комфортних умовах ми беремо тільки за харчування, відповідно, ми не можемо собі розкошувати і дозволити. З часом будемо заробляти, ми можемо ці ставки переглядати. І ще один момент. Значить, по всіх 3 садочках є діти з інших населених пунктів. Тут пропонується для всіх дітей з інших населених пунктів 100% оплата. Нема ніяких пільг. Значить, нема ні 50, ні 70, ні 80, наші 70/30, а інші повних 100%. Значить, ті, що проживають без реєстрації. Значить, тут увагу звернути, де ці батьки зареєстровані, це раз. Чи батьки працевлаштовані, це два. Чи вони є платниками податків, це три. І яку користь вони приносять громаді, це 4. Пільг громадянам, які не сплачують копійки до податку до місцевого бюджету, які не є працевлаштовані і не шукають роботи, які не перебували в центрі зайнятості, а тільки від громади хочуть якихось
подань, значить, бути не може. Я вам висказала все. Ви це дві хвилинки, ні, багато дві хвилинки, хвилинку досить. Переварюйте, і я кладу на голосування. Вони не будуть платити? Ні, ну то, що 20 гривень на восьмикласника і то, що на першокласника, то є різниця. Він не наїсться, це за половина тільки того. Значить, дивіться сюди. До цього моменту, я зараз об'єшню, да, я вас розумію, чого ви переживаєте, але до цього моменту у вартість харчування, коли наші школи були на балансі відділу освіти, чи адміністрації, чи держави, включалося і освітлення, і газ, і заробітна плата поварів. А це чистих 20 гривень, чистих, значить, на їду. Сюди не входить ні електрика, ні заробітна плата, ні інші нарахування. Це чистих 20 гривень. Ну давайте попробуємо, побачимо. Ми запрезентуємо на слідуючий раз, що входить у цих 20 гривень. Що дитина поїла. Тобто я говорю про розмір тої порції. Я розумію. Є. Але йому не лишає, але розв'язати. Дивіться, значить, ми сказали, я вам, можливо, мене не зрозуміло, межах 20 гривень, то у першому класі може бути не 20, може бути і 18, я правильно кажу, бо він ту норму меншу з'їв. Ну не знаю, давайте пробуємо. Ну давайте попробуємо. Будь ласка, мені. Чітко до цього все розуміли, що, наприклад, ті особи, які, ті, хто звільняється від оплати, харчування, подошкільну освіту. Батьки та особи, які замінюють у сім'ях, яких, зверніть увагу, яких сукупний дохід на кожного члена за попередній квартал перевищує рівно забезпечення прожиткового мінімуму. Бо якщо мама собі живе, все прекрасно, тобто за кордоном ніхто нічого не платить, щоб це так само було. І батьки, яких є учасниками антитерористичних операцій, бойових дій, за умови, що середньомісячний дохід сім'ї пільговика в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців не перевищує величину доходу на рівні до прожиткового мінімуму. Всі це знають. Тобто ми беремо до уваги, починаємо і далі таким шляхом йдемо, беремо до уваги працевлаштування наших громадян. Ну не може ж так бути, що медосна субсидії так роздаються, люди на джипах приходять за субсидіями. Той, хто кому край субсидії, він її отримати не може. А той, хто нібито по документах її отримав, значить прапор у руки і вперед, бо таке законодавство. Ми є творці свого законодавства в межах своєї ОТГ. Звичайно, на підґрунті державного законодавства. Ми вам презентували весь перелік послуг, весь перелік нормативів. А тепер, будь ласка, маєте якісь свої зауваження, доповнення, репліки? Якщо немає, я ставлю на слово. Прошу. Якщо депутати зараз проголосують, так і буде. У нас 50% не може заплатити. Значить, пояснюю ще раз. Боржників бути не може. Якщо мама працевлаштована, тато працевлаштований, значить вони в змозі прокормити свою дитину, і якщо вони залишають її на цілий день в садочку, у комфортних умовах, в теплоті, в чистоті, серед гарних іграшок, з дитиною займаються, танцюють, співають. Не може так бути, що село зобов'язано цю людину чи цю дитину утримувати за рахунок громади.
є нюанси, де складаються якісь умови в якихось сім'ях, значить тоді в індивідуальному порядку ми приймаємо реструктуризацію або ми відтягаємо. Але щоб не платити, такого бути не може. Тому ми плануємо на цей тиждень нараду з керівниками дитячих дошкільних установ стосовно проплат, стосовно харчування, стосовно енергоносіїв, стосовно іграшок, стосовно всіх моментів, які регламентують роботу дошкільних закладів, жодного немає, має бути, скажімо, того, хто заборгував. Жодного. Є така дитина, значить дитина маленька, вона ще не розуміє, викликаємо маму. Ми даємо тобі можливість скласти з нами якийсь документ. Немає, значить ти сидиш вдома, немає відповідності дитину забезпечувати дошкільною освітою. Таким чином будемо виходити з цих ситуацій. Бо так не може бути. Вся громада працює на дітей, чиї батьки десь перебувають, а вони просто тупо сидять вдома. І вона каже, я не буду за 3 тисячі робити. Ну, не будеш ти робити за 3 тисячі, ми тобі не будемо дитину. Значить, випадок у нас є по Мамаївській нашій громаді. Звернулася мама двох дітей. Де та заява? Вона лишилася в тих заявах. Значить, звернулася мама двох дітей. Мама не працевлаштована. Батько закрив бізнес, бо йому не виходить. Мама звільнилася з роботи, бо двох дітей водить у музичну школу в Чернівці. А музична школа платна в нас. Самі розумієте, батьки платять. І Заводюк, по-моєму, так. Значить, вона просить, щоб сесія проплатила хоча б за одну дитину її утримання. Значить, я її першим ділом запитала, де ви працевлаштовані? Вона мені каже, ніде. Потім сама зрозуміла і каже, а що це буде? Кажу, не знаю. Сама вона зрозуміла, розумієте, що жодної копійки податку і зразу ж пільгу на одну дитину. А пільга на одну дитину, получилося, нам ми порахували, десь порядка, одна дитина в місяць у музичній школі обходиться в місяць 1500 гривень у місті. Рахуйте, 9 місяців, так? Скільки це грошей? Значить, це треба надати пільгу цій сім'ї у межах. Можемо ми собі це дозволити? Не можемо це дозволити. Ми можемо дозволити, якщо ми по совісті, по честі, по серцю, кожен хоч трошечки буде платити. Потрошечки. Я розумію, що зразу бабахнути і вивезти всіх, зараз ми це не зробимо, бо це дуже важкий і плідний процес. Але він мусить бути. Бо саме життя заставляє. От вона задала питання і сама собі дала відповідь, розумієте? І в результаті знялася з реєстрації. Ще й з реєстрації знялася. Була зареєстрована Мамаївці, перереєструвалася Мамаївці, у Чернівці. Так, шановні депутати, є більше зауваження до цього проєкту рішення? Голосуємо по кожному пункту? Прошу. На це є, знову ж таки, склад виконавчого комітету дістане кожен повноваження, свій напрямок роботи. Значить, це буде вже один із напрямків, це раз. По-друге, при кожній школі складені батьківські комітети, які теж мають свої напрацювання. А тепер знову ж таки, чому ми завжди привикаємо брати грань чужими руками? Оце ви завжди... Ні, я вам відповім, Олександр Іванович. Значить, поварі там, які, не знаю, які, ми будемо розбиратися, які. Я так само, як жінка, як керівник, я не задоволена харчуванням, бо я це зовсім бачу в інакшому ракурсі, зовсім інакшому. Ну, якщо б мама, дитина приходить додому і каже, гречка несмачна, котлета холодна, сосиска дубова, ну чого та мама, яка має право прийти, перевірити, сидить, ні, а чого я буду казати? Я не буду казати, хай це зробить голова, хай це зробить директор, хай це зробить відділ освіти, лиш не вона. Її дитина їсть, її дитина висипає тут все у відро, а вона мовчить. То може кінці кінців ми будемо цих батьків трошечки десь розколісувати, люди, вставайте, дивіться. Це ж ваші діти, ваше здоров'я ваших дітей. Таким чином ми це будемо, починається плеяда зборів загальношкільних по школах. Я буду в кожній школі, я буду просити, я досить мала такий неприємний інцидент у Лужанах садочку, я зараз поясню. Я буду говорити з кожним педагогічним колективом, з кожним батьківським колективом, але щоб так не вийшло, як у Лужанах. Поясню і зараз нагадаю чого. Коли стояло питання переведення установи з 12-годинного робочого дня,
до 10 годинного, бо вони мали би працювати до 8-ї, а я йду у 6-й, вони скачуть по кладках, не знають, куди вони мають задітися, бо ще 2 години не допрацьовую. Ясна річ, що дітей немає в садочку, бо позабирали вже 5-та година, все чисто. Цей час до 8-ї вони мали би писати методичну літературу, грати, самі танцювати, розробляти різні заходи. Ну, ясна річ, вони це вже напрацьовано, вони пішли додому. Раз, другий, третій, десятий. І так роками. Ну, дійшло до того, ви знаєте добре, до чого дійшло. Значить, я збираю збори батьківські в садочку, самих батьків без вихователів. І прошу, шановні батьки, майте на увазі режим роботи нашої установи з 8-ї до 8-ї. Я кажу вам, вихователь, що я прошу, щоб 5 годин дитина була забрана, а ви не можете приїхати, бо ви на роботі, не ведіться на це, бо вихователю оплачується заробітна плата. Я наговорилася, вони наслухалися, в кінці зборів та які питання стоїли, вони кажуть, чого тут сиділи? А я чого сиділа? Мені мало би бути паралельно, чи ти летиш з роботи, чи твоя дитина десь по сусідах. То ми, думаю, я звідки маю дати заробітну плату, як я маю урвати з інших позицій, щоб заплатити всім. Я думаю, чим діти мали би зайнятися, вона мене питає, чого вона там сиділа. Тому ми маємо вести спільну роз'яснювальну роботу. І те, що ви кажете, що там поварі крадуть, не крадуть, контролюємо. І все, більше нічого не можна сказати. Давайте будемо спільно, прийдемо на батьківські збори і рішимо. Кожен тобі буде за свою контролювати. Не треба, а на що? Не кожен собі у твоїй школі контролює. Не переходимо майже, там дуже кормиться. Так, будь ласка. Пані Наталя, ставити таке вибор. У нас в школі зараз, що майже повинні думати про повищення плати в дитячому садочку. Знаєте, вона ці. Це, я не думаю, що прийдуть всі добре, але таке, я проти себе. Я пропоную, щоб 3 місяці подивитися, як це, чи можливо, чи ні. Друге, ви говорили, що тут я з вами, які батьки, які не працюють, які сидять вдома, які дитину відводять у садок, як будуть малювати ноги, очі викрити, брови і малювати нігті, значить, повинно бути 100% плата. А люди є такі люди, які не будуть, є одиночки, батьки одиночки, які не можуть. Не можуть піти на роботу і не можуть піти за цього. З дитиною сидіти весь час і оплатити вони так. Є таке, що батько лише, вона сказала, що місяць вагітна, батько не шив. І не бачив народження, бачу того. Значить, тут таку справу повинна бути і нормальні підхід. Якщо вони будуть перебувати в службі, батько чи інакше притягується до оплати аліментів. Якщо вони перебували в службі, незалежно, є батько, залишив батько, вже хоч вони відселіли. Треба поїхати в Росію, і що? Це є. З Путіном поговорюємо це. Бачите, до окрему члену виконавчого комітету, на державу. Ці питання говорити пізніше, ставте на... Так, значить, для того, щоб проголосувати, тут є правильний момент. Є пункт 70/30. Я окремо цей пункт ставлю голосування, а потім рішення тіло. Хто за те, щоб встановити батьківську плату з розрахунку 70/30, прошу голосувати. 70/30 – стара. Хто за?